Місто Канів на Черкащині потрапило до номінантів всеукраїнської акції «Сім чудес України». Що унікального побачили організатори акції та про що дізналися – далі в сюжеті моїх колег. Це круті береги Канівського природного заповідника. Вони унікальні самі по собі, адже такі гори не характерні для лісостепової смуги Центральної України. Саме тут заповідав себе поховати Тарас Шевченко. Але історикам Канівське узбережжя відоме не лише завдяки Кобзареві. Офіційно в Каневі, в районі Чернечій горі, чи на Чернечій горі лежить Іван Підкова, як і в шах самій Лакішка. Неофіційно це ще додатково Кулага Петержицький, Остряниця, Павлюк, Бут. Про Канів та його заповідні місця Олег Петрищенко знає майже все. Перші гетьмани України заповідали хоронити себе саме у Канівських горах. За повір'ям тут знаходилось давньоруське місто Родень. Його існування наприкінці 19 століття підтвердила археологічна експедиція науковця Миколи Біляшівського. Що це за земля? Ну, якщо так коротко сказати, це, мабуть, та земля, звідки ми відбулися як нація, як народ, де ми розходились по цій території, яка відома була як Русь, як Україна, як Скіфія. Стоянки мисливців на мамонтів, скіфські кургани, давньоруські поселення, козацькі поховання та могила Шевченка. Канівський заповідник криє в собі ще не одну історичну таємницю. Завдяки земляній ерозії з глибини на поверхню і досі з'являються сотні унікальних артефактів. Та їх можна знайти в алювіальних відкладах, власне, як сталося з ось цими експонатами, що ви тут бачите, їх знайшли саме в наймолодших відкладах геологічних. Знайти можна що завгодно. І не тільки це ребро, яке ви тут бачите, і тут можна знаходити зуби, частини кінцівок. Екскурсії Канівським заповідником можна водити ледь не цілодобово. Та от туристи чомусь у чергу не шикуються. Все через відсутність у Каневі туристичної інфраструктури. Під Євро 2012 сюди намагалися затягти туристів. Чиновники навіть побудували аеродром за понад 100 мільйонів гривень. Але жоден туристичний борт за 4 роки сюди так і не сів. А туристи так, щоб приїжджали? Ні. Туристів нема. Немає? Щороку на утримання порожнього аеропорту держава витрачає майже 3 мільйони гривень. А от на розвиток туристичної інфраструктури Канева ні копійки, каже Микола Томенко. Він організатор всеукраїнської акції «Сім чудес України». Аби привернути увагу до цього унікального місця, Канів теж внесли у перелік об'єктів акції. Залишилося тільки його належним чином оформити, реконструювати, для того, щоб все-таки приймати сюди туристів не лише в заповідник Шевченка, а і в інші місця. Якщо Канів виграє в акції, місто назвуть одним із семи чудес України. Тоді про його історичні цікавинки знімуть презентаційні ролики і фільми, які дадуть змогу привернути увагу туристів. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.